Життя без тютюну. У Тернополі під час традиційної акції до Дня боротьби з тютюнопалінням обмінювали цигарки на цукерки. Чи багато було бажаючих і чи охочі курці позбувалися цигарок? Далі у сюжеті. Україна посідає одне з перших місць за кількістю смертей від серцево-судинних захворювань. Цільові державні програми не в змозі охопити увесь обсяг катастрофи. Тому саме громадянський актив б'є на сполох, аби тільки люди не залишалися байдужими до свого здоров'я, наголошують організатори акції. Саме куріння стає причиною чималих недуг. Перше, що звернути увагу, це є захворювання серцево-судинної системи. Друге, це захворювання легеневої системи, особливо онкологія. Онкологія не тільки легень, але дуже часто буває люди, які, ну, скажімо, дуже хваляться тим, що вони мало курять. В них, як правило, може виникати рак губи, рак гортані, рак язика. Пасивне куріння шкодить людям, які оточують курців, тому що на протязі 4 годин йде видихання шкідливих цих речовин, які людина вдихнула перед тим. І люди, які знаходяться в приміщенні замкнутому, наражаються на небезпеку теж захворіти на схожі захворювання. Куріння скорочує життя не тільки кожного другого курця, але й багатьох некурців. Активне куріння віднімає до 10 років життя та до того ж робить людей інвалідами. Тернопільські курці, захоплені зненацька на вулицях міста, соромилися своєї згубної звички. Організатори акції закупили більше 2 кілограмів цукерок, які обмінювали на цигарки. В цьому році не дуже багато охочих міняти, але є люди, так, які роблять це. Ну, на сьогоднішній день ми додали ще, можете там побачити, можливість намалювати щось, так, на ватманах, якусь свою думку. Так. Багато дітей малює, що приємно. В цьому році в дійсності діти малюють щось до цього тютюнопаління. Ну, це гарно. Під час цієї соціальної ініціативи тернополяни могли виміряти артеріальний тиск та рівень глюкози у крові. Сьогодні ми у рамках акції до Дня боротьби із тютюнопалінням надали допомогу у проведенні цієї акції, тим, що надали глюкометри і тисмушки для вимірення безкоштовного рівня глюкози у крові. Адже відомо, що це надзвичайно шкідлива звичка, вона може спровокувати багато захворювань і також погіршити важкість перебігу багатьох із них, зокрема і цукрового діабету. Адже у людини, що палить, підвищується стійкість тканин організму до інсуліну, відповідно, це призводить до підвищення рівня глюкози в крові. Серед конкурсів для тернополян популярним був надування повітряних кульок. Лише Сергій з усіх бажаючих зумів надути кульку. Чоловік каже, що це результат життя без паління та алкоголю. Ви палите? Ні, не палю. І не палив, і не п'ю горілки, і не пиво нічого. Здоровий спосіб життя. І всім це бажаю. Проте, навіть знаючи про наслідки куріння, окремі відмовлялися брати участь в акції. Як результат, дехто з курців обіцяв переглянути свій спосіб життя та спробувати покинути шкідливу звичку.